Безумовно, що є фази, є етапи цієї кампанії. І в залежності від того, як змінюється ситуація на міжнародній арені, в геополітичному просторі, на російсько-українському фронті, і особливо, що стосується політико-дипломатичних і мілітарних тенденцій, і діє ця потужна, на жаль, інформаційно-пропагандистська машина Російської Федерації, метою якої, безумовно, є одне – досягти переваги в інформаційному просторі, скомпрометувати Україну і спроби наших партнерів надати нам відповідну допомогу і просунути в інформаційний простір світовий дезінформаційні матеріали, які будуть показувати Росію такою, якою хоче Кремль, і буде залучати більше прибічників з боку і в країнах сателітів, і з боку інших країн. І, як ви звернули увагу, ось буквально через деякий час в Санкт-Петербурзі збиратиметься своєрідний саміт «Росія-Африка», на який, до речі, не прийде десь дві треті керівників африканських країн, але це та спроба чергова Росії застовбити за собою африканський континент, що робилося ще з часів Радянського Союзу, і таким чином скоординувати з ними свою діяльність по відсуненню України від цієї зернової угоди, припинити її як таку і сформувати думку про Росію як єдину країну, яка може подолати проблему продовольчої безпеки і забезпечити африканський і азіатський континенти неналежною агропродукцією. Але, тим не менше, я ще раз наголошую на тому, що позиції на африканському континенті в значній кількості країн, не вскрізь, звичайно, тому що є там інтереси і турецькі, і британські, і китайські, і французькі, і китайські, особливо останнім часом. Тим не менше, та робота, яка проводила ще за часів Радянського Союзу, з конкретними політиками, потенційними лідерами, і особливо, що стосується навчання в радянських вузах студентів з країн Африки, Латинської Америки, Азії і так далі, значна частина яких була перевербована структурами КДБ СРСР, вона, зрозуміло, була спрямована на що? Створити там позиції, посилити їх вплив на внутрішню політичну обстановку і згодом спонукати до тієї діяльності, яка вигідна Радянському Союзу, а тепер вигідно і Російській Федерації. Те, що там такі от варіювання різного представництва, це зрозуміло, це свідчить про те, що я сказав попереду, що там є впливи різних країн, в тому числі і лідерських, але тим не менше, сам факт, що цей саміт збирається в Санкт-Петербурзі і представники практично більшості країн туди прибудуть, він має своє значення в контексті мобілізації певного регіону в інтересах Російської Федерації. Зрозуміло, що і наші партнери лідерські проводять відповідну роботу, і Україна теж останнім часом звернула увагу на африканський континент, і нещодавно буквально там був вояж нашого міністра закордонних справ. Але це не просто. Не просто зараз розпочати те, про що ми тривалий час не турбувалися, а особливо в умовах, коли там є впливи різних потужних, в тому числі і ядерних, і лідерських країн. Тим не менше, дещо вже вдається, і я чомусь впевнений, що вплив країн трансатлантичного партнерства на країни африканського континенту, він буде посилюватися, і як би там не маневрували окремі лідери африканських країн з приводу
своїх стосунків із Російською Федерацією, вони прекрасно усвідомлюють, що собою є сучасна Росія, наскільки вона ізольована, наскільки вона зараз не в авторитеті, і безумовно, що їх погляди, перш за все, це країни Заходу, ну, останнім часом, безумовно, і Китайської Народної Республіки. Тому особисто я не очікую великих там результатів від цього саміту. Це в основному інформаційно-пропагандистська акція, спрямована перш за все на власний народ, показати, що Росія от має такий вплив і користується авторитетом на цілому континенті. Ну, яким чином кинуту пилюку в очі і зарубіжній спільноті про те, що хтось Росію підтримує. Так. Це таки, незважаючи ні на яку критику політики трансатлантичного партнерства, все-таки ті заходи, ті санкції, які вжито, які вживаються і які плануються, вони відкинули путінську Росію на периферію міжнародної діяльності. І от ви дуже вірно зазначили, що фактично їй доводиться зараз десь там на манівцях міжнародної політики і світової практики якісь здобувати собі авторитет, якісь плани реалізовувати, наміри, але вже очевидно, путінський режим, не дивлячись ні на що, він приречений. І майбутнього у Росії, сучасної майбутньої з путінським режимом, немає. Як там будуть далі розвиватися події, а вони будуть розвиватись так в Росії, як буде перемагати українська зброя на російсько-українській війні, і тоді вже остаточно визначиться, чи Росія залишиться в якомусь другорядному статусі, чи вона фрагментується, чи врешті-решт її демілітаризують, денуклеаризують, і вона перетворюється в рядового якогось регіонального гравця, який не буде ні на що впливати і нікому загрожувати. Недостатньо активна і дієва позиція трансатлантичного партнерства стосовно Росії дозволило путінському режиму фактично створити в Чорноморському регіоні зону стратегічної нестабільності. І це стосується, перш за все, і Туреччини, і Болгарії, і тієї ж Румунії, і Дунайського, як ви кажете, регіону, і так далі, і так далі. Все це зачіпає. І Росія, як би ми про неї не говорили, в даному конкретному випадку діє комплексно. Вона, намагаючись фактично зруйнувати економіку України і Україну як таку, і маючи ще плани, що їй вдасться перемогти і на полі бою, створює всі умови для того, щоб атакувати ті об'єкти інфраструктури, які серйозно і болюче впливають на економіку України. І зараз це пов'язано, безумовно, з цією зерновою угодою і з продовольчою безпекою. Росія хоче тут виступати лідером і для цього зруйнувати все те, що допомагає Україні теж бути дуже солідним і серйозним партнером у забезпеченні світової продовольчої безпеки. Але, на жаль, і засідання сьогодні на рівні послів Радбезу ООН, і та Рада Україна-НАТО, яка буде теж в Брюсселі сьогодні, ну, не вселяє в мене особисто впевненості і надії, що там будуть вжиті якісь конкретні предметні заходи для того, щоб Росія не загрожувала мореплавству в міжнародних водах Чорного моря.